В церкві апостола Петра розпочали монтувати каркас найбільшої різдвяної шопки в Україні. Чоловіки обирають деревину, яка зможе витримати елементи шопки, каже тернополянин Дмитро Горайський. Перше діло каркаста. Каркас, та й пішло з каркасу, і пішло далі. Помалу все. Каркас, тоді вже будуть фігурки ставили, оббивали, тоді вже жінки роблять. Дошки потрібних розмірів передають Любомиру Пивовару. Він встановлює другий ярус шопки. Продовжуємо шопочку. Де тут стояти фігури внизу, кап тепи чая, а тут вже там помочі зашивати. Цього року до різдвяної шопки додадуть елементи, які нагадують про війну в Україні, каже чернець монастиря церкви апостола Петра отець Юстиніан. Крім тих стандартних форм, які є в шопці, хочемо ще додати такі елементи, які є пов'язані з контекстом нашим українським. Будуючи шопку, хочемо зробити такий куточок, де покажемо, що є зруйновані будинки, які зразу відбудовуються. Тобто хочемо показати в шопці, що війна є драмою, але в жодному разі не є трагедією. Драма – це є таке явище, яке закінчується позитивом, а трагедія – то є явище, яке закінчується поразкою. Отець Юстиніан каже, встановити шопку планують до 25 грудня. За його словами, вона буде з заввишки майже 20 метрів. Ширина складатиме трохи більше 40 метрів. Таку шопку в церкві апостола Петра встановлюють з 2005 року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль.